В Україні можуть подорожчати соціальні ліки. Усе через судовий спір щодо корвалолу. Хто хоче привласнити торговельну марку і як це вплине на ціну? Про це у нашому матеріалі. Село Бережинка під Кропивницьким. У Івана Сергійовича майже 2,5 тисячі пацієнтів. Більшість з них – люди похилого віку. А отже, і жаліються найчастіше на хворе серце. Саме біль, головний біль, підвищення реального риску, болі в грудній клітці, в області серця. У лікарській сумці зверху завжди корвалол. Перехвилювалася. Перше, що у мене біля телевізора чи кресла, у неї стоїть волонці чи барбовальці, вона собі накапала, випила і вже краще. Ще з радянських часів дешевий корвалол – один з головних засобів від серця. Виробляти його у СРСР почали ще у 60-х. Вже у незалежній Україні виробництво корвалолу розділили між собою кілька крупних виробників. Однак тоді почалися і судові спори щодо привласнення торгової марки. Коли Україна стала незалежною, завод був приватизований. И те люди, которые его приватизировали, подумали, что они могут присвоить себе право монопольного использования раскрученных в Советском Союзе брендов. Украинская Фемида справедливо сказала о том, что нет возможности у фармака монополізувати використання обозначення корвалол на лікарственних препаратах. Ще у 2011-му остаточну крапку у справі поставив Вищий господарський суд, заборонивши будь-кому привласнювати торгову марку. Однак минулого року поштовх новому судовому процесу дали у Мінекономрозвитку. Фармак використовував рішення о признании знака корвалол хорошо известным. И в этом же году они обратились в суд с требованием на основании этого нового повода. Отсутствие конкуренции, понятно, какой эффект влечет. И любая монополизация может привести к необоснованному повышению для пациентов стоимости этого препарата. Саме через конкуренцію на ринку корвалол досі один з найдешевших медикаментів від серця, кажуть експерти. Якщо виробництво монополізують, може злетіти ціна й інших, ще радянських препаратів. Наприклад, валідолу, нафтізіну та стрептоциду. І все це вдарить по простих українцях. І там компоненти дешеві, виробництво дешеве, ну і так далі. Тобто воно не це, ну це дуже і дуже, скажімо, недорогий і популярний лікарський засіб. Старих радянських залишилося дуже мало. І ті оригінальні радянські, якщо ми говоримо про оригінальні радянські ліки, які були синтезовані, зроблені в Радянському Союзі, їх на пальцях можна порахувати. Таких як корвалол 5 штук. Все. Ліки взагалі будуть дорожчати. Негайно втрутитися у ситуацію та не допустити здорожчання соціальних ліків у парламенті вже закликали прем'єр-міністра. Хто саме намагається підняти ціни на народні медикаменти та лобіює інтереси нечесних підприємців, тепер питання до правоохоронців. Народні депутати обіцяють якнайшвидше підняти його у сесійній залі та на наступному засіданні Кабміну. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер.